Головний біль – біль у горлі, лихоманка. Міністр Ляшко повідомив, в Україні лютує штам Дельта. Пандемію у світі подолали на 60%. ВООЗ обчислила перебіг і закликала не розслаблятися. Американська мрія знову працює. США офіційно відновили міграційну лотерею Green Card. В ефірі новини з першими підсумками дня у студії Олексій Фадієв. Вітаю. На фронті минулої доби зафіксовано 10 ворожих атак. Поблизу Мирного ворог застосував 82-й міномети та протитанковий ракетний комплекс. Із важких мінометів гатив у напрямку Причепилівки. Оборонців Новотошкінського противник обстріляв 4 рази з гранатометів та стрілецької зброї. Двічі під ворожий вогонь потрапляли околиці Попасної. Унаслідок ворожого обстрілу один військовослужбовець об'єднаних сил зазнав поранення. З лінії фронту Станіслав Кохар. Яблука, виноград, горіхи на околицях Верхньоторецького просто нікому збирати. Більшість місцевих жителів уже давно звідси виїхали. Вцілілих будівель тут взагалі немає. Заступивши на зміну, Сергій уважно спостерігає за укріпленнями противника. Цей прилад до його підрозділу привезли волонтери. Боєць каже, така труба стає у пригоді, особливо коли з боку ворога працюють снайперські групи. Я так розумію, що це підготовлені російські кадри військові, тому що, судячи з їхнього обладнання, зброї, тобто у них є все. Все можливе, що є на сьогоднішній день. Всі тепловізійні приціли нічного бачення в тому рахунку. Ховатися від ворожих снайперів нашим військовим доводиться постійно. З висот, які займає ворог, наші позиції, мов на долоні. Восени українським солдатам ще допомагає рослинність, але все ж надійніше пересуватись окопами. Ніякого комфорту, але по-іншому не можна взагалі. Та все у нас кльово. Попри труднощі та небезпеку, бойового духу ніхто не втрачає. Адже позиційна війна триває тут не один рік. Лінія фронту на околицях Верхньоторецького зупинилася ще у 2017 році. Тоді нашим воякам вдалося відтіснити найманців подалі від населеного пункту і закріпитися. Про ті події зараз тут нагадують ось такі вже іржаві гільзи. Останні кілька днів на цій ділянці відносне затища. Та наших вояків це радше насторожує, ніж заспокоює. Ще тиждень тому бойовики гатили навіть зі ствольної артилерії. Вона в них підведена майже до лінії фронту. Можна абсолютно чітко сказати, що, принаймні, бували випадки у нас, бували випадки у сусідів, коли стріляли з дуже близької відстані. Це точно не зона відведення. Верхньоторецька для ворога немов кістка в горлі, розповідає Сергій. Аби прощупати наші сили, найманці час від часу ризикують навіть проводити розвідку боєм. Недавно була спроба зійти зліва, також відпрацювали, все згідно, відповідно, можна так сказати, як пише книжка. Всі цілі, всі здорові, так що... Все добре. Не відступити з рідної землі та вберегти життя і здоров'я побратимів – головна мета наших вояків. Тому щоразу, коли ворог намагається підійти чи обстріляти українські позиції, бійці відкривають шквальний вогонь у відповідь. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». Донецька область. Україна одержала першу партію додаткової безпекової допомоги від Сполучених Штатів. Понад 86 тонн медикаментів, озброєння, боєприпасів та засобів радіолокаційного спостереження доправили до міжнародного аеропорту Бориспіль. Це частина 60-мільйонної додаткової допомоги у сфері безпеки, яку президент США Джо Байден затвердив для України у серпні. Як повідомили в американському посольстві, допомога спрямована на розв'язання проблеми посиленої військової присутності Росії у Криму та вздовж кордонів України. Загалом із 2014 року американські партнери надали Україні матеріально-технічної підтримки на понад 2,5 мільярди доларів. Протягом 2 тижнів надходять планові вантажі, виключно медичне обладнання у вигляді 5 мобільних госпіталів, медичне обладнання для передових хірургічних бригад, польові рентгенівські комплекси, а також сумки для бойових медиків. Загальна сума медичного майна планового складає біля 20 мільйонів доларів.
Суд у Гаазі розпочав розгляд позову України проти Росії через захоплення українських кораблів. Перший раунд усних аргументів проведе Росія. Натомість Україна матиме слово вже завтра. У вітчизняному МЗС мають намір довести протиправність дій РФ, яка у листопаді 2018 року із застосуванням зброї затримала в міжнародних водах Керченської протоки три українські судна – «Нікополь», «Бердянськ» і «Яникапу». А разом з ними і 24 українських моряків. За міжнародним правом це акт агресії. Моряків судили в Росії за кримінальними статтями, так і не визнавши їх військовополоненими. Українці 9 місяців провели під вартою, доки їх не повернули додому через схему обміну утримуваними. Нові рекорди на білорусько-польському кордоні. За добу його незаконно намагалися перетнути 739 мігрантів. Шістьох вихідців з Іраку затримали, решту повернули до Білорусі. Також спіймали 15 людей, які допомагали нелегалам. Як пише видання «Більд», німецька влада розслідує можливу причетність Олександра Лукашенка до переправлення біженців до ФРН. Від серпня з Білорусі до Німеччини незаконно перебралися майже 4 тисячі людей. Журналісти стверджують, переважно це вихідці з Близького Сходу. Європейський Союз продовжив санкції проти РФ та Сирії за застосування хімічної зброї ще на рік. Уперше обмеження запровадили 2018-го проти фізичних та юридичних осіб, які відповідають за розробку та використання хімічної зброї, а також тих, хто надає фінансову та технічну підтримку. Нині у санкційному списку 10 росіян та 5 сирійців. Зокрема, серед них і ті громадяни РФ, які брали участь в отруєнні колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля та його дочки Юлії у британському Солсбері. Також під санкціями дві організації – це Центр наукових досліджень у Сирії та Російський державний науково-дослідний інститут органічної хімії та технологій. Саме в цьому закладі розробили речовину нервово-паралітичної дії «Новічок». У Євросоюзі розширять санкційний список за підрив Росією територіальної цілісності України. Як повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк, персональні санкції запровадять до ще 8 осіб, які працюють у так званих судах тимчасово окупованого Криму. Обмеження є індивідуальними та передбачають, зокрема, заморожування активів. Нагадаю, санкції ЄС через окупацію Москвою українського півострова запровадили 2014 року. Відтоді їх регулярно продовжують та розширюють. До слова, загалом до переліку потрапили 185 фізичних та 48 юридичних осіб. Заборонити російських гастролерів. Електронна петиція з вимогою припинити концертну діяльність артистів із Росії до повернення окупованого Криму та відновлення Україною контролю над Донбасом набрала необхідні 25 тисяч голосів. Автор звернення – телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк. Пропонує пускати до країни лише тих артистів, які публічно виступили проти російської агресії. Документ розміщено на сайті глави держави. Тепер петицію має розглянути президент Зеленський. Напад на журналістів. Голову «Укрексімбанку» відправили під нічний домашній арешт. Як повідомила прес-секретарка Київської міської прокуратури Надія Максимець, таке рішення щодо усунутого з посади Євгена Мецгера виніс Голосіївський районний суд. Запобіжний захід діятиме щодня з 22 до 6 години ранку. Нагадаю, знімальна група програми «Схеми» заявила про напад 4 жовтня під час інтерв'ю з головою управління «Укрексімбанку». За інформацією журналістів, Євгену Мецгеру не сподобалось одне із запитань. Після цього охоронці Держбанку застосували силу до оператора, відібрали техніку та флешку із записаним відео. Ідемо далі. Більше платити за надсилання листів та бандеролей. «Укрпошта» вдруге від початку року підвищить тарифи. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, знову збільшила граничні ціни на послуги поштового зв'язку. Зміни діятимуть із 1 грудня. І нагадаю, раніше цьогоріч «Укрпошта» вже підвищувала вартість послуг до 40%. Про тарифи, пенсії та зростання цін дивіться далі в огляді Кирила Воронка.
Пенсія в Україні підвищиться з 1 грудня. Про це нагадали в Кабміні. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, бюджет Пенсійного фонду України збільшили на 18,5 мільярдів гривень. Усе через зростання мінімальної зарплати, пояснив прем'єр. Тож для пенсіонерів віком від 65 років та зі стажем роботи 30-35 років мінімальна пенсія збільшиться з 2400 гривень до 2600. Україна припинила закачувати газ на зиму і почала відбір із газосховищ. Про це повідомили на сайті держкомпанії «Укртрансгаз». Утім, запаси блакитного палива в підземних сховищах менше торішніх і становлять понад 18 мільярдів кубометрів. При цьому компанія вже почала відбір газу зі сховищ в обсязі майже 16,5 мільйонів кубометрів на добу. Раніше в «Нафтогазі» заявляли, що запасів газу в обсязі 19 мільярдів кубометрів вистачить для стабільного проходження опалювального сезону. Станом на сьогодні українські газові сховища заповнені на 60%. Через подорожчання газу в Україні злетять ціни на хліб. Такий прогноз озвучили у Всеукраїнській асоціації пекарів. Там зазначили, що до кінця опалювального сезону українці платитимуть за газ за фіксованим тарифом. Однак для приватних компаній промисловості таких бонусів немає. Тож виробники попереджають, хліб може здорожчати на 10-25%. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер». Листя не відходить. Осінь в Україні тішить око, але додає роботи двірникам та загострює проблему сміттєпереробки. Адже опале листя в нас, як правило, або спалюють, або вивозять на полігони. І якщо з паліями держава бореться штрафами, то сміттєпереробних заводів просто бракує. Однак є й інші способи утилізації опалого листя, які розкажуть мої колеги. Це В'ячеслав Горобець розповідає про експеримент з опалим листям на власному подвір'ї. Чоловік встановив камеру відеонагляду на будинку і впродовж року фіксував свій двір. Як листя опало, як воно намокле, як його вкрив сніг, як навесні воно перетворилось в труху і через цю труху проросли інші трава і рослини. До речі, там не видно, але я цю траву, вона була по коліно, я її двічі за літо косив. В'ячеслав каже, хотів показати, як розкладається листя і довести, що його прибирання – усього лише звичка. Листя – це основа родючого шару. А от Лілія Моруга ще 5 років тому відмовилася від прибирання опалого листя. Жінка займається пермакультурним дизайном і з опалого листя робить компост. Складаємо все листя, ось в такий мішочок, робимо дирочки і через рік… І через рік прошу глянути отаке родючий ґрунт. Органічний компост не лише дешевший, ніж хімдобрива, а й корисніший, переконує Лілія. Наприклад, оця грядочка в 2 метри, в 3-4 метри. Мені в цього року дала 4 кілограми помідорів. У містах листя з прибудинкових територій вивозять для утилізації на полігон, а от прибирати його у парках та скверах заборонено. Ще в 2006 році був прийнятий закон України, в якому сказано, що не треба трогати. Вони захищають корневу систему рослин, вони являються своєрідною домівкою для живих мікроорганізмів. Щодо інших країн, то, до прикладу, у лондонських парках, попри величезну кількість дерев, не побачиш листя, що осипалось. Його ретельно прибирають і роблять бізнес на цьому. Отримання біогенного гумусу або біогумусу, я говорив вже про вермікультуру, відомо. Це і отримання біогазу, і отримання синтез газу, і отримання біогенного водню, так, і пряме спалювання, використання навіть в тих чи інших електростанціях, є безвідходні каталітичні способи спалювання. Науковці вважають закордонний досвід боротьби з опалим листям значно ефективнішим, ніж вітчизняний, і радять наслідувати приклад європейських країн. Але для цього Україні треба кардинально змінити підхід до озеленення. Олена Медлюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. На Рівненщині почали повторно вакцинувати дітей до 5 років від поліоміеліту. Таке рішення було ухвалено після виявлення захворювання у 7 дітей. Зокрема, у 1,5-річної дівчинки, яка потрапила до лікарні з паралічем обох ніг. У МОЗ зазначили, що протягом 14 днів у регіоні щеплюватимуть навіть тих дітей, хто вже був вакцинований раніше. Наступні 3 раунди триватимуть упродовж 90 днів та охоплять усю малечу Рівненщини. Неімунізованих не допускатимуть до навчальних закладів, але пообіцяли забезпечити інші форми здобування освіти.
95 випадків COVID-19 в Україні наразі припадають саме на штам «Дельта». Про це в інтерв'ю виданню «Голос Америки» заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, лікарі фіксують специфічні симптоми у пацієнтів, інфікованих цим штамом. Зокрема, у хворих спостерігають різке падіння рівня кисню на 7-8 день після зараження «Дельтою». Сатурація різко знижується з 92 до 70%. Нагадаю, серед основних симптомів зараження штамом «Дельта» – біль у горлі, головний біль, нежить та лихоманка. Загалом напередодні в Україні діагностували 8832 нових випадки коронавірусу. За інформацією МОЗу, 207 людей померли, одужали трохи більше як 2 тисячі. І за минулу добу найбільше нових випадків у Харківській, Дніпропетровській та Одеській областях. Людство подолало майже 60% пандемії COVID-19. Про це заявили Всесвітні організації охорони здоров'я. Та наголосили, попри це, говорити про завершення пандемії ще зарано. Оскільки є низка чинників, які можуть не лише загальмувати подолання коронавірусу, а й взагалі звести на нівець увесь здобутий прогрес у боротьбі з COVID-19. Зокрема, до цього може призвести поява нових штамів та нерівномірний розподіл по світу вакцин. Насамкінець ООС заявили, що на нинішньому етапі глобальної вакцинації щеплення бустерними дозами вважають неетичним. Далі про політику. В Австрії новий канцлер. Після відставки Себастьяна Курца, який пішов із посади на тлі корупційного скандалу, уряд очолив професійний дипломат Олександр Шалленберг. Хто він і чому політологи вже прогнозують політичне повернення Курца, Тетяна Логунова розкаже більше. Коротка офіційна церемонія і в Австрії новий канцлер. Президент країни привів до присяги Олександра Шалленберга, колишнього міністра закордонних справ і одного з найближчих соратників Себастьяна Курца. Пане Шалленберг, як професійний дипломат і міністр закордонних справ, ви знаєте, як зводити до спільного знаменника різні позиції. Ви до цього звикли. Я впевнений, що ці вміння допоможуть вам у роботі на посаді канцлера. Кандидатуру Шалленберга президенту запропонував сам Себастьян Курц у суботу ввечері, коли в телевізійному зверненні оголосив, що йде у відставку. Іншого вибору в Курца не було. Якби він не відмовився від крісла канцлера добровільно, вже цього тижня опозиціонери та партнери по коаліції винесли б на голосування парламенту питання про вотум недовіри до уряду. Ви всі знаєте, що останніми днями проти мене були висунуті кримінальні звинувачення. Вони стосуються подій 2016 року. Ці звинувачення неправдиві, і я впевнений, що зможу все пояснити. Але в ці складні часи не варто думати про особисті та партійні інтереси чи політичні стратегії. Тому я запропонував президенту призначити новим керівником уряду Олександра Шалленберга. Курца та ще 9 чиновників підозрюють у корупції. Начебто вони витрачали бюджетні кошти на проведення маніпулятивних соцопитувань на користь Австрійської народної партії. А потім теж за гроші платників податків публікували дослідження громадської думки в низці приватних видань. Кілька днів тому прокуратура провела обшуки в офісі канцлера та кількох міністерствах. Пішов, аби повернутися. Австрійські політологи впевнені, Курц відмовився від посади, щоб перечекати корупційний скандал. Він втратив крісло, але не політичну владу. Курц залишається лідером Австрійської народної партії, очолить її фракцію у парламенті. А на наступних виборах знову спробує стати канцлером країни. Наступні парламентські вибори в Австрії мають відбутися через 3 роки. І не виключено, що весь цей час країною керуватиме Олександр Шалленберг. Кар'єрний дипломат, який багато років працював у команді Себастьяна Курца і повністю підтримує його внутрішній і зовнішньополітичний курс. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чергове загострення у відносинах між Францією та Великою Британією. Ми вже розповідали про рибну кризу, яка розсварила не лише рибалок, але й уряди країн. Тепер додалася іще одна і знову в Ла-Манші. Цього разу її причиною стали мігранти, які й далі перебираються із французького берега на англійський. У чому звинувачують одне одного Лондон та Париж, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
На англійському узбережжі й старатися не треба, щоб зафіксувати випадки нелегальної міграції. Переповнені човни прибувають цілодобово. Лише за вихідні прикордонники затримали понад 1000 біженців. Усі вони прямують із французького берега в надії отримати притулок Україні мрії. Це справа жорстоких кримінальних угруповань, які ризикують життям цих людей. Перевозять їх каналом доволі небезпечною ділянкою води на човнах, що навіть не призначені для використання на морі. І ми хочемо це зупинити. А це французький берег. Жандарми оглядають пляжі та кущі в пошуках охочих переправитися на другий берег Ла-Маншу. Втім, остаточно перекрити нелегальний потік досі не вдалося, адже узбережжя надто довге, контрабандисти надто досвідчені, а мігрантів надто багато. Та й впертості біженцям не позичати. Я тут уже близько року. Багато разів я намагався дістатися Англії, але поки що безуспішно, розвертала поліція. Утім, ми й надалі будемо намагатися аж до останнього подиху. Моє життя чекає на мене в Англії. Це єдиний вихід для мене. Лондон пообіцяв Парижу 54 мільйони фунтів на боротьбу з нелегальною міграцією. Гроші мають піти на посилення французької берегової охорони. Але обіцяних коштів у Франції досі ще не бачили. Ми союзник Великої Британії, а не її слуга. Наша місія – утримувати кордон, це правда, але ми маємо робити це разом із нашими британськими друзями. Британський уряд має дотримати свої обіцянки, адже ми своєї дотримали. Завдяки посиленню прикордонних пунктів кількість затриманих контрабандистів та мігрантів подвоїлася. Лондон погрожує ж взагалі заморозити фінансування. Мовляв, нелегалам усе одно вдається допливати до британського узбережжя. Тим часом Париж наполягає, що вирішити кризу можна лише уклавши новий міграційний договір між Євросоюзом та Сполученим Королівством. Адже в угоді з Брекзиту це питання оминули увагою. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». І маємо повідомлення для всіх, хто має американську мрію. США офіційно відновили міграційну лотерею Green Card. Конгрес надав дозвіл на 55 тисяч зелених карт на рік для іммігрантів з усього світу, аби сприяти різноманітності у США. Нині оголосили реєстрацію на програми 2023 року. Її починають заздалегідь, аби мати час опрацювати заяви, адже зволікання з оформленням таких віз стало систематичним і подекуди навіть призводило до судових позовів. Ситуацію останніми роками ускладнила пандемія, а також міграційна політика президента Трампа. У Святогірській лаврі відбулися урочистості з нагоди 30-річчя створення Донецької єпархії Української православної церкви, а також 30-річчя архієрейської хіротонії митрополита Донецького та Маріупольського Іларіона. Святкові богослужіння очолив предстоятель УПЦ митрополит Онуфрій. Ви за 30 років вашого архієрейського служіння ви пережили багато испытаний, трудностей, но Господь дает великие испытания тем, кто великий. І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Він буде в ефірі рівно 20-й. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.